Усім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен, і у мене є не дуже приємна новина для тих, хто дуже сильно чекає і цікавиться моїми відео. Для тих, хто дійсно захоплений тим, що я роблю, у мене зламався комп'ютер. Я його віддав на ремонт, і якщо там немає нічого серйозного, то десь приблизно через 1,5-2 тижні ви почнуть виходити нові відео. Але якщо там зламали щось серйозне, і мені треба буде міняти якісь там вузлові якісь запчастини, там, наприклад, материнську плату, процесор або відеокарту, то я вже буду повністю апгрейдити собі новий комп'ютер, щоб вже робити відео ще краще. І на це може піти трошки більше часу. При найгірших обставинах, я думаю, що за 2 місяці я все-таки зможу собі переапгрейдити новий комп'ютер. Це якщо в цьому комп'ютері буде якась поламка серйозна. Якщо ні, то тиждень-два. Так що, отакі не дуже добрі новини. Але одразу хочу вам всім сказати, що нові епізоди моїх відео будуть записуватися. Всі дерева, які я буду різати у цей період, вони будуть зафіксовані на камеру. Не буде пропущених дерев. І коли я вже зможу монтувати і викладати свої нові відео, я думаю, що перших там 1,5-2, може і 3 тижні, буде виходити по 3 відео на тиждень, якщо я, звісно, буду вспівати це все монтувати. Тепер ще одна така, не знаю, як правильно сказати, об'ява чи моє прохання до тих, хто дуже сильно цінує мою творчість, до тих, хто дуже сильно чекає моє відео, для тих, кому це дуже цікаво, для тих людей, які дійсно чекають кожен випуск на моєму каналі. Я не хотів цього робити, але моя команда наполягла, що це треба зробити, дати людям можливість тебе трошки підтримати. Тому у закріпленому коментарі під цим відео я залишу номер моєї приватбанківської картки. І хто захоче, в кого буде на серці, хто дійсно цінує те, чим я займаюсь і любить дивитися мої відео, ви можете мене підтримати якоюсь сумою. Я не буду казати якою, я не буду казати, що ви там мусите чи ви не мусите. Це все залишається на ваше бажання, і робити новий контент для вас я не перестану, навіть якщо ніхто мене не підтримає, бо мені самому це подобається, я люблю цим займатися. Ось, і ще один момент, нехай, якщо хтось дійсно захоче це зробити, це буде від щирого серця, щоб потім ви написали мені в коментарях, ось я тобі там вклав енну суму тобі на картку, щоб ти зробив собі комп'ютер, давай роби відео такі, як я хочу. Ні, такого не буде. Я буду робити відео такі, як я бачу, такі, як я бачу розвиток свого каналу. Звісно, я приймаю до уваги усі прохання і усі ідеї, які ви мені даєте. І будьте певні в тому, що рано чи пізно все те, що ви просите, воно буде відзнято, але воно буде відзнято тоді, коли в мене на це буде час, або я зможу це фізично зробити. Ось, так що таке на сьогодні не дуже веселе відео, але ми будемо триматися, да, ми пам'ятаємо, яка зараз у нас обстановка в нашій країні, і те, що трапилось у мене, це взагалі не йде ні в яке порівняння з тим, що коїться на лінії фронту. Тому пам'ятайте, Україна переможе, Росія програє, вона вже програла. І ми обов'язково будемо з вами бачитися, ви обов'язково побачите ще нові відео від мене, так що залишайтесь на моєму каналі. Якщо комусь цікаво, можете подивитися ще якісь відео, які вам дуже сильно сподобалися, залишити ще там пару коментарів, я буду вам дуже сильно за це вдячний. Щоб на каналі була хоч якась двіжуха. Ось, так що з вами був Арбумен. До нових зустрічей.